Вітаю, рада зустрітися з вами традиційно у цій порі у програмі «Теми дня. Неділя». Сьогодні підбиватимемо підсумки культурних подій міста за тиждень, що минає. Отож, зараз поговоримо про наступне. Флешмоби, танці й етноуніверситет, якими подіями запам'яталося цьогорічне святкування Дня вишиванки у Чернівцях. Розкажемо, які новинки презентували чернівецькі видавництва на книжковому арсеналі у Києві. А ще почуєте розповідь мистецтвознавця про незвичну інсталяцію коленичів у Харкові. Також почуєте поезію німецького слемера та побачите виставку чорно-білих фотографій непримітних вуличок та двориків міста. Більше про це та інше за мить у випуску. Код нації – основа основ, символ України та її незалежності. День вишиванки народився у Чернівцях, коли декілька студентів вирішили прийти на пари у вишитих сорочках. А нині це вже всесвітнє свято. Із танцями, піснями, флешмобом та етноуніверситетом. Так цей день святкували у столиці Буковини. Про вишитий оберіг, єдність та нематеріальну спадщину ЮНЕСКО, яка роками лежала у бабусиних скринях, розповімо просто зараз. Я дуже люблю вишиванку, це для мене моє коріння, мій генетичний код і не тільки повсякденний одяг, але й святковий. Для мене вишиванка – це народний символ, який означає нашу в якійсь певній степені незалежність, можливо, символізує її. Вишиванка для мене – це генетичний код, і я її вдягаю не тільки в цей день. Я українка, я маю підтримувати наші традиції, так як сьогодні день вишиванки, чому б не одягнути? Я її одягаю не тільки на сцену, не тільки коли свято. Я її одягаю тоді, коли хочеться доторкнутися, наприклад, до рідного, до українського, коли я сумую за своєю бабусею. Тому що цю сорочку вишивану, вона вишивала саменька. Це її подарунок, я її дуже бережу. Зародився день вишиванки на факультеті історії, політології та міжнародних відносин. Почалося все з того, що декілька студентів вирішили одного дня прийти на навчання у вишиванках. А вже через декілька років це свято набуло міжнародних масштабів. На перерві ми зараз, де відбувається власне свято, стояли друзі, спілкувалися, і ми побачили, я таки був студентом на той час, Ігор Житарюк. Ось він прийшов в вишитій сорочці, і Леся Воронюк, ми щось з нею так поговорили разом. Ігор, а чому би нам всім разом не прийти зробити такий собі міні-флешмоб? Це була ініціатива студентів, досить таких активних, як, наприклад, Леся Воронюк, Михайло Павлюк та інші. І коли вони це започаткували, спочатку це була досить така, ну я би сказав, малочисельна група студентів, але студентам це сподобалося, і з часом це свято переросло в загальноуніверситетське. Уже традиційно святкування почали з того, що подарували немовлятам їхні перші вишиванки, по яких згодом охрестять малюків. Організатори вважають, що це буде своєрідним оберегом для маленьких українців. У Чернівцях ми презентували вуличний етноуніверситет, коли до нас приїхали реконструктори, вишивальниці та етнографи з різних куточків України і працюють на вулиці Олі Кобилянської, розповідають про строї свого регіону. І ми намагаємося, аби свято завжди спрямовувалось таке просвітницьке навчальне русло. Саме на цій локації розповідали про особливості вишитих сорочок кожного українського регіону. Домбровська вишиванка вишивалася бавняними нитками, красилась природними барвниками. На її особливий крій – тридільна уставкова рука на сорочка. І тому разом із Полтавською в нас в Україні на сьогоднішній день вона претендує на статус нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Святкує День вишиванки в усьому світі. До свята навіть презентували промо-ролик із привітаннями українців, котрі проживають у різних країнах і які сьогодні також одягнули вишиванки. Сталося так, що цього року Всесвітній день вишиванки припав на дату депортації кримських татар з Криму. Ось. І ми, звичайно, солідарні з кримськими татарами. І ми наголошуємо на цьому, що треба пам'ятати такі події, треба пам'ятати ці дати, тому що ми єдиний народ. І ну, це важливо для кожного українця. Олена Сорокулітня, Ярослава Дерев'янко, Руслан Канівець. Теми дня. ТВА. Thank you.
Масштабна літературна подія «Книжковий арсенал» у Києві тривала з 17 по 21 травня. Нові видання у столиці презентували понад 150 видавництв, серед них і чернівецькі «Чорнівівці», «Книги 21» та «Меридіан Черновіць». Власне, чим особливе, наприклад, цьогорічна програма порівняно з минулими? Цього року ми вирішили об'єднатися вже так повноцінно із чернівецьким видавництвом 21 та дитячим арт-видавництвом «Чорнівівці», оскільки в останнього вже є більше 15 найменувань. Основні події літературного фестивалю організатори визначили на 20 та 21 травня. На презентаціях книг можна було поспілкуватись із їхніми авторами. Видавництво «Меридіан Черновіць» на цьогорічному арсеналі презентувало дві новинки. Це нова книжка Юрія Іздрика, яка називається «Папіроси. 25 віршів без фільтру». Також це нова книжка, збірка коротких історій Андрія Любки «Саудади». Це така, продовжується тема ностальгії з попередньої книжки «Кімната для печалі». А от дитяче арт-видавництво «Чорні вівці» представило чотири свіжі книги. Авторка однієї із них – «День усіх білок» – українська письменниця Ірина Карпа. Цікаво, що ілюстрації до цієї книжки малювала відома львівська художниця Наталя Гайда. Ще одне нове видання австрійського письменника Ервіна Мозера «Манюній» – дитяча книжка про маленького слона. За словами Лілії Шутяк, усі новинки можна буде придбати у чернівецьких книгарнях, а також у літературному Целанівському центрі. Нова формула для виміру часу і простору. Мистецтвознавець Леонід Троценко розповів у Чернівцях про виставку «Перформанс», яку організував у Харкові. За допомогою яток мережі швидкого харчування митець навіть винайшов своєрідну систему вимірювання та розповів, як побачив у звичній для усіх буденності містичні об'єкти. Про імітацію етнографічного підходу, незвичну інсталяцію та нові проекти у сюжеті. «Кулинч Мюзіум» – так назвав свою виставку Леонід Троценко. Перебуваючи у Харкові, він з'ясував, що об'єднує певну територію міста та запропонував містянам подивитись на буденні об'єкти по-мистецьки. «Сама ідея цієї виставки родилась із-за того, що я побачив дуже багато цих кулінічей, і якраз кожні 7 хвилин побачив кулінічі, і зрозумів, що насправді їм можна міряти час і пространство. Тобто, відповідно, якщо 7 кулінічей, 7 хвилин, за 7 хвилин ти проходиш від одного кулініча до другого, то в час приходить 7,5 кулінічей. Соответственно, вже є метрична система, це можна вже розтягнути на кілометраж». Клич почав думати про ядки як про людську культуру, контекст інопланетної цивілізації, зрозумів, що виходить досить цікава експозиція. «Мені кажется, це не особо характерно в цілому імітувати етнографічний підхід, але знаходитися в той же момент в художественном полі». Про свою інсталяцію митець розповідав чернівчанам у галереї «Світ Арт». За словами Леоніда, виставка складалась із 4 столів зі стендами, де перший стіл автор назвав хронотопом. «Второй стол у меня был с документальными свидетельствами, то бишь с фотографиями. Третий стол был с фрагментами текстовой культуры. Там мне сам пришлось имитировать фрагмент какого-то эпоса». Щоб позначити відстань від одного колоніча до іншого, автор вигадав одиницю виміру кул. «Це неке сучасне, в даному випадку харківське, харьковская какая-то особенность, которой нет в других городах, на примере вот этих вот быстрых закусочных, там, булочных куленичи, он подробно расскажет об этом, и как наворачивается на это второй слой с такой легкой мистификацией или даже, там, не знаю, какой-то мифологией». Реалізувати свій наступний проект мистецтвознавець планує вже у червні. Каже, це буде перформанс у плацкартному вагоні поїзда. Усіх деталей автор поки не розказує, утім фотовиставку пообіцяв показати у цій ж галереї. Олександр Губко, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА. Фото чернівців буденних. Подружжя чернівецьких фотохудожників декілька років знімали непримітні міські вулиці, скверики, двори та людей. Більш ніж 30 світлин автори оживляли протягом 5 років. Більше про непопулярні місця, чорно-білі фотографії та сімейне захоплення розкажемо далі. Над виставкою «Силуети чернівців» працювала подружжя чернівецьких фотохудожників. Кіра розповідає, хотіла показати маловідомі вулички та дворики міста, а ще людей, які потім на виставці могли впізнати себе на світлинах. «Ця серія не планувалася, вона збиралася так в окрему папочку. І в мене, і в чоловіка, можливо, іноді навіть трошки схожий погляд, тому друзі навіть іноді не можуть розрізнити, де мої фотографії, де чоловіка, але суть була
була така цієї виставки, щоб показати силуети чернівців. На виставці більш ніж 30 чорно-білих знимків, зроблених у різні пори року. Архітектура і люди – найцікавіші об'єкти для фокусу їхніх роботах, зізнаються фотографи. Вони хочуть чорно-білі, але для мене вони досить позитивні. На багатьох фото, до речі, моя доця в кадрі, тому що я з нею часто гуляла. Там навіть ми зібрали маленьку серію трьох робіт, де вона йде з англійською своєю, з папочкою. Фотографи часто живі об'єкти в кадрі називають оживляторами. Так от ми одне одному оживлятори, діти оживлятори, всілякі там собачки, котики. Місця, до речі, дуже цікаві локації. Центр Чернівців, старі Чернівці, по суті. Найпопулярніша локація подружжя фотографів – кут вулиці Лесі Українки та Глінки. Там, каже Володимир, вони з дружиною зробили 6 фотографій у різний час. Дуже фотогенічне місце в різні пори року і в різну погоду. За словами фотографів, вони хотіли показати містянам, якими красивими можуть виглядати абсолютно нерозкручені місця у Чернівцях. Позиції можна переглянути до 28 травня у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї. Олександр Губка, Ян Піонтковський, Теми дня, ТВА. З читаннями слем-поезії у Чернівці приїжджав німецький поет Бас Бьоткер. Тексти відомого слемера вважаються класичним прикладом сучасної сценічної лірики. Їх можна знайти в шкільних підручниках і важливих збірках німецької поезії. Бас експериментує з різними медіаформатами, а також створив електронний гіпертекст. Про мистецтво безмовних бар'єрів дивимось далі. Новий погляд на вірші. Із літературними читаннями у Чернівці приїхав німецький слемер Бас Бьоткер. Наше товариство намагається час від часу також презентувати літературні проекти, так, показувати літературну сцену Німеччини. І ось виникла в нас думка, ми захотіли показати трошечки новий формат поезії, який є дуже популярний в Німеччині, і зрештою він також вже є популярним і в Україні. І ми вирішили запросити Баса Бьоткера, тому що він є одним з найвідоміших в Німеччині. Unterlippe B zum Quadrat gleich 2 Ober-Unterlippe AB ist. Dann ergibt Unter-Oberlippe A plus Ober-Unterlippe B 2 Oberlippen plus 2 Unterlippen aneinander plus Liebkosinus von 35.000. Коли я отримав запит, я одразу ж подивився в інтернеті, де розташоване це місто. І мушу зізнатися офіційно так, що коли я шукаю якесь місце, то одразу ж в Google задаю запит за зображеннями. Коли я побачив зображення Чернівців, то я був настільки здивований, вражений, і я подумав, чому я досі не знаю про це місто. Бас експериментує з різними медіаформатами лірики для перформансів. У 2014 році він видав збірку слем-поезії, яка складається із 86 аудіотекстів. У літературний Целанівський центр зійшлись чимало поціновувачів слем-поезії. Це було дуже цікаво. Тобто, як буде звучати поезія іншою мовою, яку ти не розумієш. І воно сприймається на певному такому рівні тої ритміки, будови слів. У рамках проєкту Бас Бьоткер також провів майстер-клас написання слему для всіх охочих. Учасники дізнались, як працює рима, що таке ланцюгова реакція асоціацій та про інші поетичні прийоми. Я була на майстер-класі сьогодні, і це було дуже класно, це дуже класний досвід, він пов'язаний такий з театральними досвідами. От, і це дуже прикольно, я думаю, що це допомагає в багатьох сферах, наприклад, бути більш відкритим і більше говорити, і слова підбирати. І це дуже цікаво в плані грамматичних конструкцій в плані мови. Es war ein cooler Wintertag. Wir sind verreist in die vereiste weiße Weite. In verschneite entlegene Gegenden, durch die wir mit Moonboots, Skischuhen und Schneestiefeln und Tiefschneestiefeln. Слем-поезія дає нові можливості. Вона відкриває нові голоси, нові обличчя, нових людей. І ще мені подобається те, що вона дає шанс на помилку, бо часто можна і невдало виступити. При цьому 5 хвилин невдалого виступу – це не так вже й страшно, але не більше. Тому що далі вже має звучати хороший, якісний текст. Також поет зізнався, хотів би робити багато культурних проєктів в Україні і створити слем-сім'ю по всьому світу. Олександр Губка, Ян Піонтковський, Теми дня, ТВА. Пізнають світ через книжки. Найменші глядачі програми читають не лише Рукавичку, Рапунцель чи Білосніжку, але полюбляють і енциклопедії. Хлопчики захоплюються динозаврами, а дівчатка – принцесами. Які ще книжечки до вподоби маленьким чернівчанам? Дивимось у наступній відеодобірці. Thank you.
зорна туди, і потім прибігла жабка. Моя улюблена книга – це рукавичка. Тому що там дідусь в лісі потеряв рукавицю, і там звірі залізли в рукавицю. Моя улюблена книга – Рапунцель. Моя улюблена книжка «Котики півник», «Незнайка» і «Снігова королева». «Незнайка», тому що там були чоловічки маленькі і всіх звали «Знайка», «Незнайка», «Доктор Пілюлькін», ще «Тюбік». Моя улюблена книга «Рапунцель». І мені там сподобалось, що Юджин заліз на башню і Рапунцель його запхала в шкаф. По динозаврів, по людей, по тварин, по квіти. Моя улюблена книга «Білосніжка», тому що я люблю принцес. Моя улюблена книжка про круглого кота. Кот побачить мишку, а мишка заходить в дом, а мишка збіжить, а кот не може зловити мишку, і мишка знову втікте від круглого кота. Моя улюблена книга «Енциклопедія» про все на світі. Моя улюблена книжка – це як хлопчик навчив котика читати. Тож і ви знаходьте час на книги та збагачуйте свій внутрішній світ. Бажаю вам хорошого настрою і легких робочих буднів. Зустрінемося у цей же час в ефірі нового телеканалу «Старого міста».